Ахметов та Тимошенко вбивали конкурентів, Янукович та Ющенко замовили українського мільярдера, хто вбиває українських журналістів та чому насправді загинув Чорновол. Перший у нас на черзі буде, так би мовити, протоолігарх з Донбасу – Євген Щербань. Або Щербань. Якщо подивитися в коментарі під будь-яким відео про Щербаня, то багато хто з тих, хто коментує, з цілковитою впевненістю вважає, що якби не вбивство Щербаня, то Україна була б кращою, не було б війни з Росією, Донбас би не став би відділятися від віддалятися від решти України і все таке інше. Хто ж був такий Євген Щербань? Євген Щербань – виходець із багатодітної сім'ї. До початку 90-х 20 років пропрацював на шахті. Бізнесом почав займатися в 88-му році. Як стверджується, займався яблуневими садами у Волноваському районі. Потім відкрив придорожнє кафе на трасі з Донецька до Маріуполя, а згодом створив корпорацію «Атон», яка займалася майже всім – металургією, сільським господарством, банківською справою, будівлею.